У звільненні в квітні від російських загарбників села Народицької громади на півночі Житомирщини повністю повернули електро, воду, газопостачання та мобільний зв'язок. Нині там відновлено близько 60% пошкоджених обстрілами будинків. А на даний момент він відновленню не підлягає. І горів він уже після війни, десь на другій неділі. Ось поруч будинок теж. І ще вся оця дуже пошкоджена наша вулиця 40-річчя Перемоги. Тут погорілі будинки, власники, слава Богу, всі живі. У Радчі, що є найбільшим із захоплених сіл, до повномасштабної війни проживало 300 людей. 38 селян перебували там упродовж всього періоду окупації, іншим вдалося евакуюватися. Декому із захоплених населених пунктів довелося втікати від загарбників лісом, долаючи 30 кілометрів. Нині в селі живе понад 200 людей.